Діаметр 20 сантиметрів, висота 9. Ідею мешканців Зміївського району – заміряти величезні ями на дорозі за допомогою київського торту та опублікувати фото у Фейсбуці вже більше 2 тижнів активно обговорюють у соціальних мережах. Деякі ділянки користувачі траси Р-78 навіть називають дорогою смерті. Масштабного ремонту вона не бачила близько 30 років. Водії скаржаться не тільки на поганий стан дорожнього покриття, а й на відсутність розміток і, як наслідок, розбиті та погнуті диски на автомобілях. Після численних скарг від місцевих мешканців стан траси Харків-Зміїв-Гороховатка став однією з головних тем пленарного засідання сесії обласної ради. Сподіваюсь, що керівництво обласного автодору нарешті зверне увагу на цю дорогу і нарешті 2019 рік ми та мешканці Харківського, Зміївського та Балаклійського району будемо зустрічати з новою нормальною реконструйованою дорогою, а не з розваленими узбіччями, з вибитим асфальтом і неможливості дістатися для Харкова, для багатьох жителів області. Посадовці говорять, в облраду надійшло вже 8 петицій з вимогою щодо проведення ремонту траси Р-78. В службі автомобільних доріг звітують, ямковий ремонт на деяких ділянках вже було розпочато та запевняють, що використовують для цього якісний асфальтобетон, стійкий до мінусової температури. Ми розпочали якийсь рух, зрушили з мертвої точки. Ця дорога дійсно розвалена, дійсно є проблеми. Особливо, коли ми виїжджаємо з міста Харкова, усі їх бачать. Тому, перш за все, у цьому році ми найперші ділянки зробимо у Безлюдівці, у Васівщево, у Темнівці, де зараз де максимум скарг. Але користувачі траси Харків-Зміїв-Балаклія-Гороховатка у численних зверненнях вимагають від посадовців масштабної реконструкції дороги. В ХОДА відповідають, над вирішенням цього питання працюють. На дорогу, про яку ви кажете, Харків-Зміїв-Балаклія-Гороховатка, цього року вже закладено на поточний ремонт 51 мільйон, що на 20 мільйонів більше, аніж у 2017 році. Безумовно, будемо вносити пропозицію до Міністерства фінансів України, а також до Укравтодору щодо включення цієї дороги до переліку капітальних доріг на 2019 рік. Також, за словами посадовців, цього року заплановано ремонт на багатьох проблемних ділянках автодоріг в області, зокрема проведення робіт на дорозі у напрямку Куп'янська та на трасі Харків-Ахтирка. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения «Новости».